коли народилася доня перша, він сказав, я не знаю, як бути батьком, бо сам ріс без батька. І він казав, а я не знаю, як бути батьком. Я кажу, будемо вчитися. Каже, я ж також не знаю, як бути мамою, будемо вчитися разом. Йому дуже добрий батько. Він ніколи на них не кричав, не сварив. Коли вони щось там витворили чи нас шкодили, він завжди казав до мене, іди щось скажи їй. Одного разу він так розізлився, дав малій по попі. Він дуже важко це пережив, коли це був перший і останній раз. Він дуже любив ліс. Для нього ліс це було таке, він завжди казав, там нема людей. Людьми важко, а от в лісі природа. Він брав дітей, чи зимою, чи літом, дітей з сорокою. Ходили гуляти. Він був мисливцем, мав собаку, ліхтар'єра. Кажу, що тварини ніби вони там бездушні, це не правда. Він так плакав, я ніколи не могла подумати, що тварина так може плакати. І він після похорону, десь за тиждень, він тік, повернувся. У нас була традиція, що в неділю виходила служба. Ви знаєте, я тепер не можу йти в ту церкву. Ми мали своє, то кажуть, на селі, знаєте, кожна людина має своє місце. Я не можу йти. Зайти в церкву, я стою на вулиці, ну, і дивитися на це місце, що там хтось інакший стоїть, вона. Немає на цьому місці. Щоранку і щовечора ми сім'єю молилися. Після похорону я кажу, ну діти, давайте не будемо це покидати. Ми там блікали, знаєте, дивишся на це місце. Останній раз, як він збирався, він прощався. Я відчувала, що він прощається. І я його навіть не могла провести до брами. Я чомусь розуміла, що він більше не вернеться.